Росія заплатить за кожен зруйнований дім і за кожного вбитого українця, переконані ветерани АТО і переселенці з Донбасу. У Європейському суді вже кілька десятків позовів від простих людей, що постраждали від російської агресії. Як працює цей юридичний механізм і про перші перемоги наших співвітчизників Олена Мандалюк. Олександр Коломійцев з Луганська. Одразу після початку боїв на Сході добровольцем захищав свій край. Зараз воює з Росією як країною-агресором у судах. Чоловік через збройний конфлікт втратив престижну роботу та будинок. Його захопили бойовики. У мене мілися необхідні, скажімо, документи, от, які були ізвлечені з моєго дому. Тобто це документи російських солдат, які у мене знаходились в домі. На жодне із судових засідань інша сторона процесу представники посольства Російської Федерації не прийшли. Слухання у Сватівському суді Луганської області тривало 8 місяців. І в травні цього року Олександр відзначив маленьку перемогу. Встановити факт вимушеного переселення Коломійцева Олександра Анатолійовича 19 липня 1937 року народження, в червні 2014 року з окупованої території Луганської області України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зараз переселенець подав ще один позов. Тепер вимагає компенсації 2,5 мільйони гривень. На сьогодні наложен арест порядка 3 мільярдів доларів на той кредит, який отримала Україна з російської сторони. Тобто є юридичний механізм возврату фінансів. Тетяна Сердюкова першою в Дніпрі довела через суд провину Росії у загибелі її сина Євгена. Він поліг 31 липня 2014 року в боях за місто Шахтарськ. Встановлений юридичний факт, який дасть можливість встановити статус загиблого як жертви міжнародного збройного конфлікту. Вже у 18 регіонах України судами була визнана агресія Росії на сході України. На черзі близько 100 позовів, як від переселенців, так і від батьків загиблих бійців. Я думаю, що це якраз і буде пріоритетом в діяльності цих осіб, щоб стягнули компенсацію на користь постраждалих, на користь батьків загиблих саме з Російської Федерації. Це також цілком можливо. У Європейському суді з прав людини вже зараз є кілька десятків позовів від простих громадян України. Вони вимагають, аби Росія заплатила за втрачені життя та скалічення долі. Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.